Прес-тур стартував від прохідної Миколаївводоканалу. Попереду у нас 4 об'єкти, де триває ремонт колекторів. Першим став самоплинний колектор на вулиці Богородичній. Розкопано частину вулиці. Бачимо трубу, яку потрібно замінити. Тут відбувається заміна колектора діаметром 1400 мм на 1200. Також заміна матеріала труби JP. Ця труба, будемо говорити, останнє слово техніки. Цим колектором сходяться всі стоки, практично всі стоки міста Миколаєва. Це якщо район брати від 6 Слобідської і ось весь низ міста до Лісков, до Намива. 251 тисяча абонентів під'єднана до цього колектора. Після ремонту нові труби зі склопластика слугуватимуть 50 років. Старі залізобетонні були розраховані на 25, а от використовували їх півстоліття. Труби ж з цього матеріалу поклали й на вулиці Ліскова. Тут замінили 485 метрів труби. Зараз тривають роботи на вулиці Сидорчука. Розрита й вулиця Адмірала Макарова – від перехрестя з Наваринської та Рюміна до Обсерваторної. Тут роботи виконуються в рамках інвестиційної програми Європейського інвестиційного банку. Роботи на всіх об'єктах планують завершити навесні 2019 року. Согласно соглашенню з Європейським інвестиційним банком і субкредитної угоди, Згідно з угодою з Європейським інвестиційним банком і субкредитною угодою, фінансування повинно відбуватись у відношенні 50 на 50. Сьогодні не вдається досягти з боку міста показника 50%. Ну, достатньо серйозна сума. Порахуйте, якщо банк дав кредит 15 мільйонів євро, відповідно, місто повинно запропонувати 15 мільйонів. На сьогодні є домовленість, що ми фінансуємо, що місто сьогодні фінансує податок на додану вартість. На жаль, за багато років незалежності нашої держави практично нічого не вкладалось в оновлення мереж як каналізації, так і водогонів. На жаль, все робилось в аварійному, авральному режимі. Де у нас ламало щось, де у нас потекло, ми туди біжимо. Гендиректор Миколаївводоканалу Борис Дуденко каже, аби так не було, підприємство розробили програму тривалістю 15 років, що передбачає заміну всієї мережі і водогону, і каналізації. Вартість робіт – 5 мільярдів гривень. Її буде винесено на розгляд депутатів міської ради. Олена Міщенко, Ігор Чорний, телевізійні новини Миколаївщини.